Реактивні двигуни бомбардувальника Ту-22М3 загули по обіді 14 січня 2023 року. Російський борт заряджений ракетами Х-22. Пілот та екіпаж вже мають координати цілі. З аеродрому Шайковка Калузької області він йде на пускові рубежі у бік українського кордону. Пуск – коротке слово. Ціль заздалегідь запрограмована, тож, здається, усе вирішується натисканням кнопки. Потім процес складніший. Льотчик-штурман ще кілька хвилин наводиться у повітрі і точно бачить, куди цілиться. До цілі ракета летить кілька хвилин. Цього разу це останні хвилини життя 46 людей. Куда ты идешь? Да, я заберу. Нельзя врода. Ці кадри однорічного сина Микити Катя знімає саме тоді, коли російський льотчик-штурман наводить ракету на ціль. Це та сама Катя, яку невдовзі покажуть в усіх новинах. Та, яка виживе, провівши майже добу під завалами, без шансів покликати на допомогу, бо від народження майже не чує і не говорить. Я просто не бачу, куди мені вставати. Субота. Домашній обід із чоловіком та їхнім малям на кухні 4-го поверху. Вони не знають, що їхня квартира і є ціль. Вибух, темрява. Щоб розповісти про той удар, Каті бракує жестів. Але раптом прориваються слова. Я так кричала, ніхто не знає. Години у бетонній пастці, крижаний холод і єдина думка – де її хлопці. Порятунком стає смарт-годинник. Ви намагались подзвонити? Да. Мене дзвонили. І насала. Там мене ще я не видно. Буде тільки пліта, там ховали, там не темно все. Мене дзвонить, я так і насала, я не знаю, хто може чує. Потім мама дзвонить, каже, да, мама брала трубку, так. Рятувальникам вдалося дістати Катю через 20 годин пошуків. Вона остання, хто вижив. У її чоловіка та сина не було шансів. Температура тіла дівчини критична – 31 градус. Але вона все запам'ятала до деталей. Особливо чітко обличчя свого рятівника. У мене є його фотографія. Я її знайшла потім. В новинах побачила його обличчя. Ви спілкуєтесь? Так. Я був присутній одразу ж на місці події після цього удару. Ці люди не розуміли, за що саме така атака саме на них. Чим саме міг їхній будинок так зацікавити росіян. У них, очевидно, немає якихось баз НАТО. Слідчі, прокурори, балісти, судмедексперти від перших хвилин збирають докази злочину росіян. Одним ударом вони вбили 46 людей. 6 з них – діти. Томи на робочому столі прокурора Тараса Семківа – це лише маленька частина справи. Уже встановили полк, прізвище винуватців, траєкторію польоту і тип ракети Х-22. Це вигляд уламків ракети. Ці ракети випускались з Курської області і Краснодарського краю Російської Федерації. Дніпровська трагедія – пазл у справі століття, а може і всієї історії людства досі. Держава Україна прагне трибуналу для російських військових злочинців, не лише виконавців, а й тих, хто розв'язав війну. Якщо коротко, для Путіна та його найближчих помічників. У міжнародному праві це стаття «Злочин агресії». Злочин агресії ще називають злочином верхівки. І саме він є першопричиною усіх жахіть. Тобто, якби не вторгнення Росії в Україну, не було би атак цивільних об'єктів, масових вбивств, тортур, депортацій. Досі з часів Нюрнберга ніхто не був покараний за цей злочин. Востаннє обвинувачення в агресії висували у Нюрнберзі 1945 року.
верхівці нацистської Німеччини, палац правосуддя, зала номер 600. Тут виголосили вироки одним злочинцям Другої світової і поховали згадки про інших. Розстріляні Катинь та Львів. Залізним кроком іде наше військо. Зґвалтований Берлін. Те, що ми бачимо в Росії, це історія безкарності. Як радянська влада уникала покарання за тисячі військових злочинів. Вдалося уникнути великої крові тоді, але не вдалося уникнути тепер. Хто підчистив справи Нюрнберга? І чому непокаране зло повертається? Закон не такий сильний, як багато хто з нас хоче. Гаага – місто на краю Європи, де мирно співіснують природа, люди і хмарочоси. Здається, до цієї гармонії зовсім не пасують слова «війна» і «злочини». Але у світі Гаага асоціюється перш за все із судами над топ-злочинцями. Один із найгучніших процесів відбувся саме в цьому приміщенні. Югославський трибунал, створений у 90-х, був першим судом над міжнародними злочинцями після закінчення Холодної війни. І тривав понад 2 десятиліття. Президент Сербії Слободан Мілошевич, який почав криваву бійню, помер у тюрмі Гааги. Без вироку. Але його генерали-різники таки отримали свої. Їх судили за воєнні злочини, злочини проти людства та геноцид. Це все дуже серйозні статті, що затягували на 20-30 років в'язниці. Але жодного з цих злочинців не притягнули за агресію. Агресія у міжнародному праві – найтяжчий злочин із найсуворішим покаранням. І такий, що, як не дивно, найпростіше довести. Кожна промова Путіна – це фактично зізнання, кажуть правники. Мною було ухвалено рішення про спеціальну воєнну операцію. От тільки найскладніше – організувати такий суд. Йдеться про одностайне рішення великої кількості країн. Чим більше, тим краще. Після трибуналу над нацистами 45-го року цю статтю «агресія» оминали. Власне, не вірили, що одностайність знову можлива. На Нюрнберзькому процесі десь близько 80% вироків стосувалися саме злочину агресії, злочинів проти миру, як вони тоді називалися. Але згодом міжнародне право через певні реалполітик ситуації, так, біполярність світу, все решта, злочин агресії відійшов на другий план. Утім, зараз Україна наважилась створити саме такий спеціальний трибунал щодо агресії Путіна. І те, що він можливий, свідчить робота, яку вже сьогодні роблять тут, у Гаазі. Збирають докази російської агресії. Теки ракета Х-22 Дніпро, ймовірно, теж уже десь тут. Ви запитаєте будь-якого прокурора, він скаже, мені завжди мало доказів. Восени та взимку 45-46 років Нюрнберг був центром світу. Так писав у своїх мемуарах Роберт Кемпнер, прокурор трибуналу. Берлін не був нічим особливим, просто зруйнованим містом. Парижани, лондонці, римляни поступово поверталися до життя. Весь світ дивився на Нюрнберг, де судили жахи народів. Вітаю в Нюрнберзі, мене звати Аксель Фішер. Я дослідник Нюрнберзького процесу. Ми біля будівлі, де все починалося у 45-му. Ми біля східного крила. 80% центральної частини Нюрнберга було зруйновано. Ось це приміщення було уражено 5 бомбами. Але роботи німецьких ув'язнених змогли відновити його усього за 5 місяців перед судом. Тодішній президент Сполучених Штатів Франклін Рузвельт та прем'єр Великої Британії Вінстон Черчилль
категорично не хотіли суду над нацистами. На створенні Нюрнберзького процесу наполягав генсек Радянського Союзу Йосип Сталін. Після Першої світової війни довів процес, але це все вилилося в фарс, тому що не було чіткої законодавчої бази. І Черчилль і Рузвельт прекрасно розуміли, що для того, щоб провести судовий процес, потрібно спочатку розробити законодавчу базу, зрозуміти принципи, на яких буде будуватися цей судовий процес, щоб це не перетворилося на фарс. У Сталіна таких труднощів з реалізацією не було, тому що він вже схему проведення публічних судів обкатав. Радянський Союз вже бачив в міжнародному суді приклад показового суду, показової такої сатисфакції театру. Радянський генералісімус жадав виключно страти нацистів. Саме тому поставив на чолі делегації вихідця з Чернігівщини, прокурора Руденка, який знався на розстрільних судах в Україні. Утім, у перший день суду, 20 листопада 45-го, у кожного з 21 підсудного був захист і право голосу. Так, попри домовленості союзників розглядати виключно злочини нацистів, у залі номер 600 почали звучати згадки про іншу сторону, з якої ділили Європу, роздирали Польщу, з якою 39-го відзначали початок світової війни пишним бенкетом. Насправді, секретний пакт Молотова-Ріббентропа був підписаний 24 серпня вдосвіта, адже всю ніч Молотов, Ріббентроп і Сталін святкували підписання угоди, лунали і тости за Гітлера. Коли до кімнати увійшли німецькі і радянські фотографи, Сталін наказав прибрати зі столу всі порожні пляшки. Усміхненого Сталіна з цього фото через 6 років раптом на суді згадав один із підсудних. Міністр закордонних справ Німеччини Йоахім Ріббентроп процитував телеграму Сталіна. Коли я відвідав маршала Сталіна в Москві у 1939 році, він не обговорював зі мною можливості мирного врегулювання німецько-польського конфлікту. Він натякнув, що якщо крім половини Польщі та країн Балтії він не отримає Литву і Лієпальську затоку, то я можу повертатися додому. У 1939 році ведення війни, очевидно, ще не розглядалося як міжнародний злочин проти миру. Інакше я не міг би пояснити телеграму Сталіна наприкінці польської кампанії, у якій, цитую, говорилося: «Дружба Німеччини і Радянського Союзу, заснована на крові, яку вони разом пролили, має всі шанси бути міцною та тривалою». У вересні 39-го мешканці Західної Польщі стали здобиччю нацистів, а Східної – Радянського Союзу. По обидва береги Вісли відбувались масові вбивства. Залізним кроком іде наше військо. Разом з Червоною армією на Галичину прийшли депортації, чистки і терор. Коли радянські війська вдерлися на територію Східної Польщі, міністр закордонних справ СРСР Молотов, виступаючи по радіо, заявив, що це необхідно, аби врятувати кревних братів. За перший рік окупації було арештовано більше 100 тисяч людей, здебільшого інтелігенція. До території Заходу України приїжджають ряд карального апарату. У перші ж дні радянська влада забороняє будь-які громадські організації, політичні партії. Українці не здавалися. Організація українських націоналістів продовжувала боротьбу проти радянської влади. Вона стала основною метою каральних спецслужб, власне, щодо винищення її організації як такої. Їх арештували переважно вночі, здійснювали обшуки. Арештовуючи, вони потрапляли до 4 в'язниць Львова. В'язницею номер 1 була тюрма Налонського. За 2 роки окупації Львова до червня 41-го вона переповнена вщерть. Аж раптом Гітлер пішов війною на заклятого друга Сталіна. Ув'язнених українців радянці вирішують просто розстрілювати. Радянська влада не очікувала, що нацисти будуть йти наскільки швидко. І з 23-24 червня розпочинаються масові розстріли. Для того, щоб суспільство не здогадувалося, що йдуть розстріли, в внутрішньому дворі був заведений мотор, який дуже гудів, який мав би перебивати звуки, але тіла розстріляних давали певний запах. Збереглися спогади про те, що
НКВДсти замуровували підвали і вікна до підвалів, щоб цей запах не поширювався містом. Цей злочин жахнув навіть нацистів. Але не лише він. Зайшовши вглиб Союзу біля Смоленська, вони знаходять ще одне масове захоронення 20 тисяч польських офіцерів, яких за наказом Сталіна розстріляли в березні 1940 року, ще коли Гітлер був союзником. У квітні 1943 року головний нацистський пропагандист Йозеф Геббельс дізнався про масове поховання польських офіцерів у лісі поблизу Смоленська. У той момент він вже точно знав, що з цією інформацією робити. Німецька пропаганда зробила усе можливе, аби і про цей злочин совєтів дізналась і написала якомога більша кількість іноземних журналістів. У відповідь Сталін наказує розірвати усі дипломатичні зв'язки із польським урядом. А в газеті «Правда» виходить чергова брехня про польських колаборантів Гітлера. І як би не хотів Сталін позбутися згадок про Катинь, вони переслідуватимуть його всю війну, аж до Нюрнберга. – 14 січня 2023 року о 15:40 російська ракета Х-22 влучає у запрограмовану ціль. Дніпро. 9-поверховий будинок на набережній Перемоги 118. 2 під'їзди на порох. Саша Аліфанов, оператор ТСН і цього фільму, вперше в житті готує камеру для власного інтерв'ю. Біля будинку, де виріс. Я був проїздом в Дніпрі, заїхав до батьків буквально на півдня. І тільки ми з татом заварили каву, вирішили вийти на балкон, як пролунав вибух, і нас винесло з балкону в сусідню кімнату. Коли ми вирішили евакуюватися з квартири, вийшли на вулицю, зі мною була моя камера. Але я не зробив жодного кадру, тому що в мене тремтіли руки, і я не міг нічого з собою робити. Я просто бачив цей жах, який там відбувався. Крики людей і просто тиша. Навіть не було швидких, не було поліції. Просто стогін, крики. І я не зміг взяти в руки камеру і знімати. Я тільки зробив один знімок на телефон і все. Це відео, де її онук вередує, за 15 хвилин до удару отримала бабуся Людмила Миколаївна. Вони сиділи за столом, Катя годувала його бананчиком, і вони пили чай. І так сталося, що Катю, одна плита Катю спасла, врятувала, а інша плита накрила Льошу і Нікітку. Сфотографувався там з машинкою, це в цей день. В цьому костюмчику й знайшли. 29 січня мав би рочок виповнитись йому. Х-22 досить давно на озброєнні в Російській Федерації. Вона була на озброєнні ще в Радянському Союзі. Прийнята на озброєння вона в 70-х роках, а розроблялась взагалі в кінці 50-х років. Тобто це досить такий старий засіб ураження. І вона планувалась в використанні для ударів по цілям, які будуть розміщені в акваторії морів і океанів. Тобто це ураження морських цілей. Бойова частина ракети Х-22 – це майже тонна вибухівки. Це більше, ніж у калібра чи кінжала. Збити її майже нереально. На морі ціль одна. Річ у тому, що на морі ціль одна, і от вона світиться. А коли він пускає, припустимо, по місту, то він може виділити там якусь контрастну ціль. Але в процесі польоту ракети вона може просто-напросто перезахопити іншу ціль. І це ключова річ, бо означає, що росіяни атакували щільно забудоване місто ракетою з наднизькою точністю. І точно розуміли, що цивільні жертви неуникні.
Там навігаційна система створена таким чином, щоб вона могла реагувати на цілі, які знаходяться в морі. Та головна задача прокурорів – пов'язати злочин в Дніпрі не просто з пілотами-виконавцями, а з тими, хто віддав накази на найвищому рівні. Цей скляний хмарочос у Гаазі просто навпроти Югославського трибуналу приміщення Євроюсту. Тут у липні 23-го почав роботу Міжнародний центр переслідування злочину агресії в Україні. Це важлива ланка перед створенням трибуналу. Тут збирають докази. Наше інтерв'ю з українською прокуроркою Мирославою Красноборовою відбувається в особливій кімнаті, де нашу розмову записують не тільки камери, а й вбудована система запису. Стіл, за яким ми сидимо, тут часто буває, мабуть, розмова з вашими колегами. Так, абсолютно. Частина будівлі взагалі така досить прозора, але якщо ви подивитеся, всі кімнати, які для зустрічей, вони є повністю звукоізольованими, без вікон, щоб забезпечити максимальну конфіденційність цих зустрічей, які в них відбуваються. Тут регулярно зустрічаються 16 прокурорів з 6 країн – Польща, Литва, Естонія, Латвія, Словаччина і Румунія. Це ті, що можуть зібрати свідчення біженців. А ще представник зі США та Міжнародного кримінального суду. Разом вони збирають, обмінюються і систематизують докази для майбутнього трибуналу. Ідея Євроюст в тому, щоб координувати зусилля різних держав, щоб уникнути оцього, скажімо так, повторення дій, повторення допитів, повторення певних процесуальних дій. І для того, щоб з такої фрагментованої інформації мати уявлення про докази, які наявні в тій чи іншій державі, якраз було створено цю базу. Вона називається електронна база щодо основних міжнародних злочинів, до якої країни можуть передавати наявні у них докази щодо основних міжнародних злочинів. Тобто вони вже пройшли первинну перевірку, вони вже є доказами і можуть бути безпосередньо відразу використовуватися. Щодо цього факту у нас є докази від 5 країн. Щодо цього факту у нас є докази 10 країн. Тобто щодо чогось більше, щодо менше. І це дозволяє тоді вже, наприклад, тим же українським органам не розсилати хаотично запити про міжнародну правову допомогу до різних держав, а вони вже і запитують її вже так предметно, для того, щоб ці докази були використані в суді. Ця співпраця почалась буквально від перших днів повномасштабного вторгнення. Коли мільйони українців тікали від бомб і окупації до Європи, важливо було не втратити свідчення тих, хто бачив злочини на власні очі. Європейські країни, що межують з Росією та Україною, взялись допомагати зі збором свідчень. Відразу на кордоні нашим громадянам віддавалися такі буклети, що, будь ласка, якщо ви є свідком або жертвою злочину, не вагайтеся, ви можете звернутися сюди і сюди. Також ми підключили діаспору. Величезну допомогу надали громадські організації. Ми уникнемо ревіктимізації. Що, наприклад, коли особа приїхала в Польщу, дала свідчення, потім вона переїхала в Німеччину, вона знову допитується, поїхала в Швецію, знову допитується. Тобто кожен раз мусить проходити через весь цей процес. Будь-які свідчення – це є також ваш внесок в перемогу, правосуддя. Тому що, звісно, хтось вважає, можливо, мої свідчення, вони зовсім дрібні. Але, можливо, саме оцього шматочку пазлу і не вистачає для того, щоб довести той чи інший злочин. І це унікальна система. Досі жодна країна не готувалась до суду під час війни, каже виконавчий директор Міжнародної асоціації юристів, який співпрацює з Україною. Завжди є виклики та труднощі в досягненні відповідальності, незалежно від того, коли ви це робите. Це може бути після конфлікту. Це все ще складно. Спробувати це зробити під час конфлікту ще складніше. У певному сенсі це неможливо. Проте я за 2 роки роботи був настільки вражений здатністю України створити механізми, щоб зосередитися на притягненні до відповідальності за злочини, які скоюються в Україні.
Вони досягли великих успіхів у цій сфері і в тому, щоб ці процеси відповідали міжнародним стандартам справедливості та неупередженості. І я вважаю, що це дуже важливо для України. До збору доказів активно долучились і правозахисники. Вони першими бачать моторошні наслідки російських злочинів і документують їх. Олександра Романцова почала ще 10 років тому зі Слов'янська. 2022-го вона із колегами з Центру громадянських свобод були в Бучі, Макарові, Ірпені. Саме за свій внесок у документування злочинів отримали першу в історії України Нобелівську премію миру. Що б не казали, навіть не закінчився конфлікт, документуйте зараз. Війна, вона затирає свої власні сліди. Саме тому в 22-му році ми були в Бучі через 2 дні після його звільнення від військ російських. Ми просили спеціальний дозвіл у ЗСУ для того, щоб нас туди запустили, ще коли там не було міжнародних журналістів. Ми говорили з людьми, ми були на місці ще не ексгумованих, але вони там наполовину були не засипані масових захоронень. І в цих захороненнях Олександра побачила той самий почерк злочинців із ХХ століття. Росіяни бояться жінки з Берліна. Для мене це було шоком. Міжнародний кримінальний суд атакують. Прокурор в центрі скандалу. Закон не такий сильний, як багато хто з нас хоче, але він не такий слабкий, як багато хто думає. І хто врешті посадить Путіна? Трибуналу, створеного таким чином, ще ніколи не було, але і такої агресії ніколи не було. Весна 1945-го. Берлін впав. Вся церемонія підписання капітуляції тут була досить короткою. Німці зайшли, їх запитали, чи ви розумієте, що написано на папері. Німці сказали, що так. Потім підписали, вийшли. І після цього їх ув'язнили. Це питання 15 хвилин. А потім почалася велика вечірка. І це тривало до ранку, тому так. Так, до ранку, години до 6 чи близько того. Все, що вціліло у захоплених містах, називають трофеями. Всі тягли трофеї із Німеччини, з Польщі, з Чехословаччини, і довгий час в родинах на цих трофейних речах будувався добробут цієї родини багатьох поколінь. Скажімо, ця мода на фарфор німецький, і ця мода на одяг. Тобто все це увійшло в радянське суспільство. Трофеями ставали і німецькі жінки. Про ці злочини завжди мовчать і потерпілі, і кривдники. І часто правда спливає лише через десятиліття. Зґвалтування довгий час аж до Югославського трибуналу взагалі не вважалось злочином. Тим паче воєнним злочином. Ми в Мюнхені. Саме тут, в архівах Інституту сучасної історії, зберігається документ, існування якого заперечують у сучасній Росії. Поміж стелажів із сотнями документів дослідниця Юлія фон Сааль шукає щоденники, які дивом вціліли і збереглись донині. Ми перші, хто побачить оригінал свідчень про зґвалтування німкень визволителями з Союзу. Ці рукописи дають відповіді, чому сучасні окупанти повторюють чинки своїх дідів. Десь тут вони точно мають бути. Тут можна запутатися. Погляньте, тут можна загубитися. Ось тут мають бути ці документи. Бачите, напис «Квітень 45-го». Для мене це було шоком і відкриттям, тому що я ніколи про це не знала.
так як в Совєтському Союзі. Оскільки у Радянському Союзі і сьогоднішній пострадянській Росії ця тема, як правило, замовчувалася. Ці зошити належать жінці з Берліна, яку гвалтували радянські солдати. Німецька журналістка Марта Гіллерс записувала все, що з нею відбувалось 3 місяці. Із квітня по червень 45-го. В суботу після обіду 2 літніх чоловіків з сивою бородою увірвались в двері. Один тримав двері важкими автоматами, інший вигнав чоловіків і жінок із приміщення. Я хочу втекти, він мене ще раз кидає. Рве на мені мої останні штани. Мої єдині думки – мої останні штани. Я в гніві. Мені порвали мої останні штани. Вона фіксує багаторазові зґвалтування і в той же час описує стратегію виживання жінок і свою власну. Після першого зґвалтування вона ухвалює рішення знайти собі високопоставленого чоловіка, у кращому випадку офіцера, як сама каже, вовка, котрий буде захищати її від рядових солдатів. Варшава, Будапешт, Відень, Берлін. Звільнення кожного з цих міст супроводжувались масовими зґвалтуваннями. Лише в Німеччині таких випадків більше 2 мільйонів. Ця правда не вписувалась в образ воїна-визволителя. Щоденники Марти Гіллерс довгий час лежали в шухляді, а відомими на весь світ стали аж після її смерті – 2001 року. Жінка в Берліні стала бестселером. Її переклали на понад 30 мов світу. У Росії назвали екстремістською літературою. Російською вона неофіційно була перекладена вже давно. Офіційно у 2019-му. Але її купити неможливо. У Росії вона взагалі у списку забороненої екстремістської літератури. Я впевнена, що її там ніхто не читав. І от той момент, що тоді не засудили Сталіна, який сам говорив, це солдати, не звертайте увагу на те, що чоловіки після такої важкої війни мають право розслабитись. Це він так говорить про гвалтування. І оце відношення, що війна все спише, що під час війни правил немає, оце з радянщини перейняв Путін. Непокаране зло повернулося. Сексуальне насильство в сучасній війні є скрізь, куди ступає нога окупанта. Це бачить правозахисниця Олександра Романцова. І хоча точної кількості цих злочинів не знає ніхто, навіть те, що відомо на тепер, вказує на цілеспрямовану і системну політику Москви. І от має бути відповідальність саме тих, хто придумав ці накази. Придумав всіх відправити в Україну, власне, і вбивати, і гвалтувати. І тут найголовніше для нас – зібрати, що це дійсно результат такого наказу, а не просто з розуму зійшли, не знаю, там, підрозділ Z, який один невеличкий, там, 40 людей, от вони маньячать. Один з принципів – це системність. Коли ти бачиш, що паттерн поведінки і дії, він схожий одночасно в Херсоні, в Мелітополі, в Запоріжжі, в Чернігові і на Донбасі. Будинок у Дніпрі тепер розділений на 2 окремих. Світлана Віталієва сюди часто навідується. А її сестра Ганна прийшла вперше за майже 2 роки. Тут у момент удару були їхні батьки і чоловік Світлани. Я приходила, стояла, дивилась на це все, плакала, розмовляла з ними. Цю квартиру родина Віталієвих придбала за 2 тижні до удару. Вони там не жили, там були їх речі. Вони в цей день зовсім не мали там бути, тому що за 4 дні до цього у мами було день народження, і ми збиралися його святкувати. Їх
Їхня квартира на 5-му поверсі стала епіцентром влучання. Не те, що розпізнати або бодай знайти сліди їхньої присутності було майже нереально. Ми передивлялися усі фото спочатку, щоб впізнати. Я по фото не змогла впізнати маму. У мами дуже специфічні були великі пальці на руках. Та в неї був рубець післяопераційний. Я попрохала, щоб вони подивились, чи прооперована вона саме з цього приводу чи ні. І мені потім сказали, що так. А з приводу чоловіка та батька здавали ДНК я та старший брат мого чоловіка. Це одна з найбільш закритих лабораторій світу. Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти працює в Гаазі вже 28 років. Її створили в 96-му, щоб шукати зниклих безвісти під час Югославської війни. Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Україна теж звернулась за допомогою. Наша лабораторія займається ідентифікацією людини. Потрібно щонайменше 3 контрольні зразки на одну зниклу безвісти особу. У нас є скелетні останки, які надходять або з братських могил, або з моргів. Інший тип зразків, які ми зазвичай отримуємо, це еталонні зразки. Це мазок із внутрішньої сторони щоки членів родини зниклих безвісти. А зразки збираються на маленькі фільтрувальні папери з унікальним штрих-кодом. Вони можуть зберігатися за кімнатної температури. Напрацьовані технології унікальні, бо дають можливість дістати ДНК навіть із попелу. Зараз в Україні більшість лабораторій зустрічаються з труднощами вилучення зразків, оскільки тіла могли бути спалені або хімічно оброблені. Крім того, належно від ґрунту, в якому вони були поховані, може виникнути багато ускладнень. І ми маємо досвід, якому ми, звичайно, навчаємо українців. Ми провели тренінг для українських органів влади щодо того, як брати ці зразки та які зразки дають найкращу ДНК. Тому що не всі частини тіла, на жаль, дають якісну ДНК. Окрім ідентифікації, для майбутнього трибуналу потрібен опис, за яких обставин загинула чи зникла людина. Ці експертизи можуть стати ключовими. Так було у справі геноциду в Сребрениці, коли сербські війська розстріляли 8 тисяч мусульманських чоловіків і хлопчиків. Це стало вагомим доказом геноциду під час трибуналу щодо колишньої Югославії. Тоді суд запросив у нас ці докази. Ми надали докази у більш ніж 35 кримінальних процесах, включаючи процеси над Младичем і Караджичем. І вони завершилися тут завдяки фантастичній роботі Міжнародного трибуналу і сімей зниклих безвісти, особливо зі Сребрениці. ДНК-зразки досліджують з особливою обережністю, щоб після збігу можна було повернути рідним. Бо часом це єдине, з чим вони можуть попрощатися. ДНК чоловіка і тата Світлани знайти не вдалося. Ми потім вже, коли це вивозили на полігон, і на полігоні вже окремо розбирали, привозили те, що знаходили, то я знайшла ключі чоловіка, його кошельок, гаманець, гаманець тата і всі документи його, і папин телефон, який в перший вечір, коли включили зв'язок, запрацював. Подвір'я в будинку стало місцем прощання і спогадів. Дорога веде нас у похмурий буковий ліс. Німецькою – Бухенвальд. Відомий на весь світ символ нацистських злочинів, де вбили близько 56 тисяч людей, має іншу, менш відому сторону. Куди сучасні туристичні групи рідко доходять, бо просто не знають про її існування. У квітні 45-го, коли американці звільнили перший нацистський табір, союзники були зосереджені на перевихованні німців.
Документальні кадри з Бухенвальда німці змушували дивитися в кінотеатрах в обмін на картки на харчування. Це був один із рецептів денацифікації. Однак одна справа – прийти на показ, а інша – дивитися і осмислювати. Більшість сиділи відвернутими від екранів, ніби боялись там побачити самих себе. Утім, історія Бухенвальда продовжилась, просто під іншим прапором. У серпні 45-го табір опинився у радянській зоні і став спецтабором номер 2, куди звозили інтернованих з усіх кутків Східної Німеччини. Здебільшого полювали на нацистських функціонерів, але насправді ув'язнювали всіх, хто міг здатися підозрілим чи непокірним, без конкретних обвинувачень, вироків і на невизначений час. Про це свідчить хоча б той факт, що у таборі не було жодного перекладача для допитів. Радянська сторона використовувала ті методи, до яких вона звикла від сталінської диктатури, а це означало переважно арешти та залякування, тому що кожен арешт означав також залякування усіх, хто мав контакт із цією людиною. І як тільки когось заарештовували, вийти звідти практично не було можливості. І поводження з заарештованими, особливо з молодими людьми, було дуже жорстоким. І звіти, які ми маємо від свідків, які ми збирали з 1990-х років, справді дуже шокуючі, особливо щодо поводження з молодими людьми та молодими чоловіками. Найстрашніші тортури почались тут у 46-му. Посушливе літо, голод торкнувся всіх. Пайки інтернованим зменшили до 300 грамів хліба на добу. Через дистрофію будь-яка хвороба закінчувалась смертю. У бараках, де люди помирали, буквально щодня охоронець проходив, торкаючись пальців ніг. Якщо палець був ще теплий, він зараховував пайку. Тому в'язні намагалися тримати палець померлого теплим, щоб охоронець додав порцію їжі. За час існування табору з 1945 по 1950 рік було інтерновано 28 500 осіб, а 7113, згідно з офіційними документами, померли в таборі від голоду, недбалості та хвороб. Мертвих ховали у братських могилах, про які півстоліття нічого не було відомо. Це місце одне з найбільших за кількістю захоронень. Воно стало відомим лише на початку 90-х. Кожен ось такий стовпчик – це братська могила. В кожній братській могилі було в середньому 3-4 людини. Оскільки радянська військова адміністрація не дозволяла жодного візиту німецького Червоного Хреста на територію Східної Німеччини, точна кількість загиблих трималась в таємниці аж до кінця НДР у 1989 році. Досі у німецькому суспільстві тривають дискусії, чи називати радянський Бухенвальд злочином. Бо не всі в'язні були жертвами, але й не всі злочинцями. У Нюрнберзькому палаці. Сталін заздалегідь подбав, щоб ті, хто чули на власні вуха про радянські злочини, особливо у залі номер 600, мовчали. І більшість делегації Нюрнберга згодом була репресована. Відповідальний за збереження радянських секретів помічник головного прокурора Микола Зоря був знайдений мертвим. Просто тут, у Нюрнберзі. Наступного дня, після того, як Ріббентроп під час свого захисного виступу по пам'яті відтворив текст до секретного протоколу пакта Молотова-Ріббентропа. У Москві заявили, що Зоря наклав на себе руки, однак і радянська делегація, і американські прокурори розуміли – це справа НКВД. Протягом тривалого часу, я скажу чесно, до середини 90-х років я була переконана, що Катинь – це черговий злочин німецьких військ у Польщі. Коли на початку 90-х архіви Радянського Союзу відкрили, світ дізнався правду. Але Нюрнберг 2.0 вже був не на часі. Це в кінці 80-х років. Було навіть, я пригадую, кілька засідань руху, Народного руху України, де ми виступали, колишні політв'язні виступали і говорили про потребу Нюрнберга-2. Але на Заході дуже-дуже остерігали нас від цього. Ми чули з Заходу переконування: не робіть цієї помилки.
Зараз світ інакший. Просто почніть будувати Україну з чистого листа, так би мовити, разом. І все. І це буде краще, ніж ви будете порпатися в минулому і шукати там злочинців і так далі. Але все-таки за цим стояв страх. Так, вдалося уникнути великої крові тоді, але не вдалося уникнути тепер. Тепер зала номер 600, де судили нацистів, стала майданчиком для обговорення сучасних злочинів. Що наче за методичкою повторюють росіяни. Зараз будь-яка окупаційна територія починається з того, що вони створюють саме отакі от ями або підвали, де людей катують, подають тортурам, викрадають, принижують, сексуального насилля просто уйма. І це політика. Якщо ми це не зупинимо, це буде просто зростати. Якщо з чимось не справились люди попередніх поколінь, це наша задача. Інакше ми передаємо цю травму, цей паттерн, цей спосіб діяти наступним поколінням, нашим дітям, онукам і просто збільшуємо небезпеку в світі. Ми в Міжнародному кримінальному суді. Відтоді, як тут почали полювати на топ російських злочинців, у цій будівлі все частіше трапляються детективні історії зі шпигунами. Російський шпигун ГРУ намагався проникнути в Міжнародний кримінальний суд. А системи суду піддаються постійним хакерським атакам. Після останньої, найпотужнішої, тут повністю відмовились від Wi-Fi для гостей. Але кількість атак – це гарна новина, бо означає, що результат роботи суду Путіну і його оточенню не подобається. Міжнародний кримінальний суд вже видав 6 ордерів на арешт. Для диктатора Путіна і його спільниці з викрадення дітей Марії Львової-Білової, міністра оборони Шойгу і керівника Генштабу Герасимова, а ще 2 генералів, відповідальних за бомбардування українських міст з моря та повітря – Віктора Соколова і Сергія Кобилаша. Останній, уродженець Одеси, причетний і до удару по Дніпру. Путін його навіть підвищив. Ці люди залишаються на своїх посадах, а дуже часто підвищуються, як у випадку з одним з наших фігурантів, який був командувачем дальньої авіації. А яким він став? Він став командувачем військово-повітряних сил. Тобто його було підвищено в посаді, незважаючи на очевидні злочини, які були вчинені за його участі. Під його керівництвом відбувся удар по Охмадиту 8 липня 2024-го. Цей злочин тепер у фокусі українських прокурорів та команди головного прокурора Міжнародного кримінального суду Каріма Хана. Про його враження від побаченого на власні очі я запитую на зустрічі з українськими журналістами в Гаазі. І такої емоційної відповіді не очікувала. Ви нещодавно відвідували Охмадит. Що з побаченого вас вразило? Навіть на війні є правила. Цій лікарні було 130 років. Там щороку робили близько 10 тисяч операцій дітям. Один з провідних дитячих педіатричних центрів. Ні, не для полонених, не для комбатантів армії чи військових. Ні, навіть не для звичайних цивільних осіб. Для дітей. І я розмовляв з парою медсестер, які були там того дня. Одна з них була в інвалідному візку. Ці жінки говорили дуже зворушливо. Що там була їхня колега, її звали Світлана, і вона була сиротою. Знаєте, я можу уявити, що такі люди не народжуються зі срібною ложкою в роті. Ви боретеся, ви жертвуєте життям, щоб вивчитися і стати лікарем. І вона здобула кваліфікацію лікаря. А коли почалася війна, вона не залишила Україну і не поїхала куди-небудь у Європу. Вся Європа була доступна. Вона залишилася.
І вона була їхньою подругою. І її вбили, коли вона робила діаліз дітям. Ви вірите, що Путін буде сидіти в одній із цих судових зал? А ви? Люди думали, що це неможливо для інших сильних світу цього. І я завжди наводжу приклад президента Мілошевича, або Караджича, або Младіча, або Жана Камбанди, який був прем'єр-міністром Руанди. Це не просто папірці, а сильні рішення, тому що вони ґрунтуються на доказах і були підписані суддями. І ті впливові люди таки побачили, який вигляд мають судові зали. Закон не такий сильний, як багато хто з нас хоче, але він не такий слабкий, як багато хто думає. Thank you. Thank you. Вже після нашої зустрічі у стінах МКС знову спалахне скандал. Цього разу з Карімом Ханом. Раптово його звинуватять у ймовірних домаганнях співробітниці Офісу. Прокурор сам ініціював внутрішнє розслідування, тож поки там з'ясовують, чи це домагання, чи чергова атака. Від початку повномасштабного вторгнення росіяни скоїли близько 140 тисяч злочинів. Кількість росте щодня. Як притягнути до відповідальності всіх винних, довести кожну справу до Гаги не вийде. Більшість справ розглядатимуть національні суди. Вони стосуватимуться здебільшого виконавців злочину. Міжнародний кримінальний суд полює на тих, хто віддавав накази. Їхнє розслідування про воєнні злочини, геноцид та злочин проти людства. Але Україна хоче покарати коріння всіх злочинів – тих, хто вирішив почати агресію. У сучасному світі немає суду, який може це зробити. Саме тому Україна наполягає на створенні спеціального трибуналу за саме рішення – перетнути український кордон. Такий собі Нюрнберг 2.0. І тут йдеться про притягнення найменшої групи людей – кілька десят. Путін, Лавров, Шойгу, Герасимов і топ-генерали та пропагандисти. Попередні трибунали, як це було з Руандою та Югославією, створювались з ініціативи Ради безпеки ООН. Але міжнародна система зламалась. У п'ятірці постійних членів Радбезу сам агресор. Коли це вчиняє держава, яка є постійним членом Ради безпеки ООН, яка мала би навпаки слідкувати за міжнародним миром і безпекою, то це підриває основи всього. Як це може бути так, якщо одна з держав, які мають це право, то так діє і відповідно виключає механізм по статуту ООН, який має реагувати на такі ситуації. Я, звичайно, як юрист-міжнародник, дуже вірю в ідею відповідальності. І коли я їздила в Україну, а також в країни Балтії, і зустрічалася з людьми, які часто говорять про культуру безкарності, те, що ми бачимо в Росії, це історія безкарності. І нам потрібно розірвати це коло. Однак Україна знайшла інший механізм створення трибуналу на основі двостороннього договору з Радою Європи. Угода України з Радою Європи може бути основою, серцевиною цього процесу, але, безумовно, ми будемо вітати участь держав з інших регіонів у цьому процесі. Трибуналу, створеного таким чином, ще ніколи не було, але і такої агресії ніколи не було, або довгий час вже не було після завершення Другої світової. Нині представники 40 країн та міжнародних організацій обговорюють юридичні моменти. Хоча ще 2 роки тому дискутували, чи загалом трибуналу бути. Якби не було політичної волі, нічого б нікуди не рухалося, але ми бачимо, що воно рухається. На жаль, не так швидко, як ми б хотіли цього, але прогрес є. У справі Дніпра вже достеменно відомо. За удар по будинку відповідальний 52-й гвардійський авіаполк. Імена всіх причетних встановлені. Пошуки злочинців прискорює те, що ця війна фактично онлайн. Тож нікому не сховатися.
Твіттері ставиш там фільтр по локації, по даті, у тебе от як 3D-картинка є, ти можеш подивитися, хто тут сфотографував, хтось тут відео опублікував. Зараз дуже складно йти від правосуддя. Знаєш ім'я, прізвище по батькові людини, можеш закинути і отримати, наприклад, номер паспорта, телефон людини. А телефон людини, використовуючи там інші інструменти, можна вже відкрити соцмережі. А в соцмережах ти можеш подивитися фотографії, знайти родичів цієї людини. І так само потім цих родичів прогнати, і так само отримати паспорт і ІНН. І ти отак нашаровуєш ці дані і отримуєш такий реєстр. Досьє на злочинців із 52-го гвардійського авіаполку, що базується в Шайківці Калузької області, щодня поповнюється. Дніпро – лише один з епізодів довгого списку їхніх злочинів. Удар по торговим центрам Кременчуга та Одеси, будинку Сергіївки, Палацу культури в Лозовій та житловому масиву у Харкові. Загалом 200 загиблих. Це все вони. У вересні 2024-го одного зі злочинців, начальника штабу ескадрильї Ту-22М3 52-го полку Дмитра Галінкова, знайшли мертвим з множинними травмами голови. Справедливість буває різною. Але не такої, врешті, хочуть ті, чиє життя зупинилось із ракетним ударом по Дніпру. Я розумію, що відчуття помсти, все це не дуже добре. Але воно все одно полегшення якесь. Воно не поверне нікого, але хочеться, щоб ці люди теж зрозуміли, що вони коять. Тому що мій батько та чоловік залишились тут назавжди. Але якщо зануритись глибше, розумієш, наскільки це важливі справи, і вони можуть бути фундаментальними, і вони мають бути завершеними. Я хочу їм показати очі. Очі дітей, очі Микитки. Хочу, щоб це залишилось десь якось документально, заради дітей своїх. Щоб цю правду, понімаєте, не перевернули. Це вся історія показує, купа літератури про це написано, що катарсис не приходить від того, що ти зробив так само боляче. А от від того, що ти зупинив це, частіше катарсис приходить. У залі номер 600 нині щодня рівно о півдні відвідувачам показують фільм про єдиний можливий шлях для всіх диктаторів і їхніх посібників. Згадується там і Путін. Так, непокаране зло повернулося до Нюрнберга. Гаага мусить розірвати коло.